Вулиця Соборна. Патрульні поліцейські припаркували два легковика та мікроавтобус. Біля машин поставили дорожні знаки. Також правоохоронці привезли зразки уніформи – кашкети, шоломи, бронежилети. Ознайомитися з цими атрибутами запрошують маленьких містян. А ще так можна нажати, де смотреть. Посиділа за рулем. Покатай на машині, поговорила в рацію. Мені дуже все сподобалось. Зацікавила акція і 15-річного Романа Максименка. Посмотреть на поліцейські машини. Подивитися на поліцейські машини, одягнути бронежилет. Посидів у машині, дуже цікаво. Плюс дізнався, що в інших великих машинах, мікроавтобусах, немає ременів безпеки. А у цю я сів і побачив, що вони є. Запрошують до локації і дорослих. Охочим пропонують одягнути алкоокуляри. Аксесуар зі спеціальним випромінюванням, під впливом якого людина відчуває себе нетверезою. Найскладніший змійка. Чому? Тому що на прямій ще можна якось пройти, по крапкам ще можна якось пройти, по змійці пройти нормально в цих окулярах. Щонайменше без підготовки практично неможливо. Я людина, яка не вживає алкогольні напої, але завдяки цим окулярам я міг відчути те, що відчувають люди, які інколи в такому стані бувають. І навіть такі люди інколи можуть сісти за кермо. Хочу сказати, що в такому стані кермувати взагалі неможливо, це дуже небезпечно. Дітям дарують світловідбиваючі браслети, книжки та солодощі. Книжка «1001 поворот» – це про правила дорожнього руху, які діти з зацікавленістю вивчають. Там кросворди, ребуси, віршики про правила дорожнього руху. Таким чином, коли діти це читають і відпрацьовують такі кросворди, загадки, ребуси, то вони запам'ятовуються дуже легко. Акція «Різдво з патрульними» тривала 3 години. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.